беру інтерв'ю у Романа Західного з ніком Тео, капітана команди No Brain, котрі посіли третє місце. Які емоції від перемоги? Ну, загалом по турніру, коли ти граєш, емоції переповнюють. І, ну, зараз вже полегшено, що ми доіграли ті всі ігри, хоч і взяли третє місце, але думаю, ми доволі результати. Як ти думаєш, що стало причиною того, що ви не зайняли призове місце в вигляді першого? Ну, думаю, ми просто не доіграли. Всі винуваті в нашій поразці. І, ну, по піку ми просто програли. І не могли далі щось зіграти. А що ти можеш сказати про свою команду? Ви стабільна команда чи ви все таки мікс? Ну, я побачив, що буде Lambert Battle. Я вирішив написати, ми з цими хлопцями грали на минулому лані в Синдикаті. Ще був в Таїланд в листопаді проходив, ми там відіграли, теж зайняли третє місце. Ну, я вирішив їх покликати, всі були згодні, і ми пішли, зареєструвалися на Таїланд. Взагалі, а з твоєї позиції не важко координувати гру? Чи ти не координуєш як капітан гру? Лише, ну, скажімо так, організаторські тебе? Ну, ми всі прислуховуємося один до одного на стадії піку і на стадії гри. Всі слухаємо і аналізуємо, вже, як робити правильно. А пікер в команді також ти, чи можливо хтось інший? Пікер в команді наш теж мідер Керрі, Олівіві, нікнейм. Тобто ви задоволені взагалі його, як він це робить? Чи ви підтримуєте його, чи буває таке, що я тобі пікну то, а ви такі задоволені? Ми пікаємо разом. Ви пікаєте разом, тобто завжди обговорюєте все. Ну, взагалі, тут як вам наш турнір? Чи задоволені ви проведенням? Що би ви хотіли відзначити? Чого вам не хватало? Ну, загалом турнір досить сподобався, не знаю, як сказати. Куча емоцій і все. Тобто, і додати вже нічого? Так. А якби у нас був цей турнір ще раз, ви б прийшли зі своєї команди? Звісно. Ти думаєш, чи ти б зберіг цей стак, чи все-таки знайшли, можливо, інших людей? Після лану ми продовжуємо грати. Ми з хлопцями не тільки зареєструвалися на цей лан, ми граємо так багато онлайн-турнірів. Ми граємо і, думаю, продовжимо грати далі. А ти, можливо, хочеш відзначити когось, за якому ти досяг таких висот? Чи, можливо, подякувати своїй команді за гарну гру? Дякую своїй команді за гарну гру. Ну що ж, дякую тобі за прекрасне інтерв'ю і бажаю вам успіху на наших майбутніх ланах.